І знову пожежа, і знову загинули люди. Не минуло ще й 2 років з дня трагедії в дитячому таборі «Вікторія». І ось, знову. На цей раз полум'я вирувало в готелі «Токіо Стар» на вулиці Водопровідній 1, яка була відкрита в переобладнаному ангарі трамвайного депо. Пожежа виникла в ніч з п'ятниці на суботу, коли більшість людей вже спали. Готель був майже заповнений, 200 постояльців навіть і гадки не мали, наскільки важкою для них буде ця ніч. Полум'я розгорілося на 2-му поверсі. Судячи з усього, відпочиваючі намагалися його закастити самостійно. В результаті були втрачені дорогоцінні хвилини. Повідомлення про пожежу рятувальникам надійшло тільки о 1:34. По прибуттю підрозділів було виявлено відкрите полум'я з вікон 2-го поверху. Та покрівлю орієнтовно на площі 200 квадратних метрів. В 1 годині 47 хвилин ранг пожежі підвищено до ранг 2 та застережено максимальну кількість особового складу та техніки. Гасити пожежу виїхало 13 одиниць техніки та 65 чоловіків особового складу. Займання вдалося ліквідувати лише через 3 години, в 4:32 ранку. Рятувальники евакуювали з 1-го поверху 64 людини, ще 72 вдалося вивезти з 2-го. Серед евакуйованих було 29 іноземців. У готелі мешкало 14 білорусів, 5 французів, 2 громадянини США, 1 підданий Великої Британії, 2 турки, 1 громадянин із С'єра-Леоне і Литви. Паріньок літ 20. Просто паренек, он, наверное, постоялец этой, потому что он не с охраны, он вообще левый человек, он, наверное, здесь проживал. Он просто всех будил, он выбивал двери, он так стучал, он с ноги выбивал, он орал, что просто достучаться до людей. Ось тільки врятуватися змогли не всі. 9 людей загинуло. 4 трупи було знайдено в номерах, ще 4 в коридорі. 1 не змогли врятувати медики вже в машині швидкої допомоги. Постояльці запевняють, вогонь дуже швидко поширювався, а через велику кількість пластика, якого диму було все більше. Ще один важливий момент. Люди не відразу зрозуміли, що відбувається. Евакуація почалася занадто пізно. Сигнализация вообще? Какая сигнализация? Девушка, какая сигнализация? Противопожарка не сработала. Вот люди со 2-го этажа. Что-то было? Какая сигнализация? Какая сирена, а? Все спали 2 часа ночи. В 1 ночи начался пожар, мы с ребенком в 2 вышли. А тим часом готель був обладнаний датчиками задимлення і протипожежним обладнанням ще в 2009 році. Крім цього, було і водопостачання. Адміністратор та охорона могли вжити екстрені заходи для того, щоб не допустити поширення вогню і почати вчасно евакуацію. Але чомусь нічого не зробили. У мене там 3 або 4 їх було на потолку, я їх ні одної не слышав. То ли дим шел знизу, він не успів піднятися наверх, то ли эти на 2-м этаже пищали так тихо, что их не было слышно. Потому что знаю, что вот там, где я живу, у нас сгорела 1 квартира, и после этого в обязаловку поставили кондуит, такие трубы, распределительные коробки, и вот такие вот несгораемые динамики здоровенные. Если эта штука орет, все вылетают. Тепер же поліція буде розбиратися, чому датчики, що спрацювали, були дуже тихими, і постояльці не знали, що в готелі почалася пожежа. В даний час в лікарні знаходиться 10 осіб, 7 в опіковому відділенні 10-ї лікарні, 2 в обласній і 1 в 5-й міській лікарні. Пострадавшие от 16 до 37 лет, 2 пострадавших жителей города Одессы, 4 жителей України і 1 гражданин другого государства. 7 пострадавших имеется термоингаляционная травма, отравление продуктами горения, ожоги дыхательных путей. В 5 из 7 пострадавших имеются ожоги пламенем различной степени по площадям. 4 з постраждалих у важкому стані, але шанси на одужання є. Поліція розглядає 3 версії того, що сталося. Можливий факт вбивства і підпал з метою приховування злочину, порушення протипожежної безпеки і 3-я версія – необережне поводження з вогнем. Правоохоронці схиляються більше до 2-ї версії, так як за попередніми даними причина займання знаходилася в електрощитовій біля пральні. Слідчі допитали власника будівлі і власника компанії, яка встановлювала протипожежне обладнання. Також було вилучено сервер з відеоархівом. Він повинен пролити світло на те, що трапилося.
Мешканці отелю після евакуації опинилися на вулиці, хто в чому був, і це холодної ночі. На допомогу їм прийшли одесити. Віталій Данкоглов проходив повз, але коли побачив те, що сталося, дав притулок у себе близько 20 особам. Вижу люди, тут горить, пожар, тут взагалі непонятно, що відбувається. Ну, люди сидять, тут був один Коля, не знаю, де він тут знаходиться зараз. Он обгрешен, у него, ну, просто на локтях, он, видимо, когда выползал, у него на локтях пластмасса, на ногах пластмасса. Я его загреб, отвел домой, помыл, там, обработал раны, чем смог. Я пошел быстренько купил в магазине там каши, гречки, там, каких-то этих сосисок, яйца. Мы быстренько отварили это все и пришли, просто кормили людей. На екстреному засіданні Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в обласній адміністрації стало відомо, що готелі повинні проходити перевірку раз на 2 роки. Ось тільки Tokyo Star співробітники ГСЧС так і не змогли перевірити. Цей об'єкт, відповідно до інтегрованої системи пілотного модуля, який визначає періодичність проведення планових перевірок, мав бути перевірятися в 2019 році з 20 червня по 4 липня. Мається в увазі, мав перевірятися суб'єкт господарювання виробничо-торговельної фірми «Галатея». Але проте з виходом на місце посадової особи державного нагляду було встановлено, що виробничо-торговельна фірма «Галатея» не здійснює господарську діяльність за адресою міста Одеса, вулиця Водопровідна 1А, так як за вищевказаною адресою господарську діяльність проводить фізична особа-підприємець Терновський Олександр, про що було складено акт неможливості здійснення заходу державного нагляду від 2.07.2019 року. В зв'язку з неможливістю проведення заходу нагляду об'єкту господарювання Терновський, проведення заходу державного нагляду планувалось на перший квартал 2020 року. У липні місяці була направлена група з метою проведення планової перевірки дотримання протипожежної безпеки. Однак їх не допустили у зв'язку з зміною особи, яка орендувала вказане приміщення. Не бачу ніякої логічної обставини, для чого це робилося з іншою метою, крім як уникнення від відповідальності і допущення до перевірок. Ми зараз з працівниками фіскальної служби проведемо серйозну аналітичну роботу для того, щоб встановити кінцевого бенефіціара і того, хто насправді управляв. Тому що коли йдеться про людське життя, неважливо, хто фактично був на папері відповідальним управлінцем. Фактично той, хто отримав від цього прибуток, той, хто приймав рішення і має відповідати за своє таке відношення. На сьогоднішній день в області офіційно працюють 350 готелів. За даними ГСЧС, тільки з початку року було складено понад 500 актів про неможливість перевірки протипожежної безпеки. Але поки не будуть прийняті зміни на законодавчому рівні, у рятувальників руки зв'язані. Сьогодні проводиться комісія ТЕБ-ТНС, яка в черговий раз, я сподіваюся, буде виходити з клопотанням на як Кабінет міністрів, так і на Верховну Раду, для того, щоб було змінено законодавство. Тому що на сьогоднішній день підприємці навмисно уходять від перевірок, вони бачать в інтернеті, який об'єкт перевіряється, міняється власник і, відповідно, вже ми не можемо перевіряти. Постраждалих і жертв пожежі в готелі на Водопровідні могло бути менше, якби проходи були ширше, вагонки менше, а протипожежна сигналізація працювала правильно. Але, на жаль. Як можна не допустити сотрудників ГКЧС для перевірки об'єкту? Особливо в Одесі, після страшної трагедії, яка у нас була в лагері «Вікторія». Коли ми до всіх звернулися, до ательєрів, ми звернулися до всіх організацій, для того, щоб навели порядок і привели в норму, в соответствии з нормами пожежної безпеки всі свої об'єкти. Це було неоднократно. Тільки до обіду постояльці Tokyo Star змогли зайти в свої номери, а точніше в те, що від них залишилося, щоб забрати свої речі. Слов просто нету. Я не знаю навіть, що говорити, дівчинка. Все згоріло, от все, що я забрала. От паспорт, і дівчинка мені винесла мої речі, більше нічого. Ми вже жили тут 5 днів, і от це наш 6-й день, таке случилось. Тепер поняли, що про цей хостел чи отель ходять плохі слухи. І зря ми сюди поселились. Ну, ми клюнули на ціну, тут дешова ціна, в принципі, там, тому ми сюди і приїхали. А номера тут дуже неудобні, вузькі, немає ні ока, нічого, все в пластику. Тобто, якщо і коридори дуже вузькі, якщо щось загориться,
то все это будет полыхать за секунду, все сгорит. Все, что взяли, это документ. И все. Теперь что, с вещами? Я боюсь, ну, я так прошла там, вот где наши номера были, я понимаю, что там все выгорело. То есть вещей никаких не осталось, кроме того, что на нас и все. Ну вот еще, ваш соотечественник пожертвовал свитер. Организовали вот так, уже ближе к утру, чай, кофе, автобусы, где можно было уже погреться чуть-чуть. Міський голова вже розпорядився поселити і нагодувати людей, які опинилися, по суті, на вулиці. Документи теж допоможуть відновити. Обеспечить тем людям, которые сегодня остались без документов, без одежды, организовать им быт в ближайшее, кратчайшее время. Поэтому принято решение на базе нашего 5-го интерната, у нас есть спальный корпус, разместить. 61 человек будет размещен, обеспечено питание. Дальше сейчас будем выяснять статус и что необходимо людям. Если необходима одежда, организованное взаимодействие наше, и мы обеспечим одеждой, обеспечим всем необходимым, тех, кто сегодня нуждается в этом. Обеспечим медикаментами всех, кто находится в лечебных учреждениях города, не только города. У нас есть по программе нашей, мы обеспечиваем ургентных пациентов бесплатно. В данном случае мы будем обеспечивать бесплатно медикаментами тех, кто в этом нуждается. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки». Водночас прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив провести негайні перевірки готелів та санаторіїв по всій Україні. Президент Володимир Зеленський на своїй сторінці в Фейсбуці висловив співчуття рідним і близьким загиблих. Він так само підкреслив, що винні будуть покарані. Відповідатимуть не лише безпосередні винуватці пожежі. Відповідатиме Вадим Чорний, власник так званого готелю. Особисто простежу, щоб покарання відповідало нормам закону та вимогам справедливості. Адже не можна ставити власний прибуток вище за людське життя. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих. У свою чергу бізнесмен Вадим Чорний вже заявив, що ховатися від слідства не буде і готовий понести покарання. Відбулася катастрофа. Якщо буде встановлена будь-яка вина з нашого боку, ми будемо нести повну відповідальність. Я в першу чергу. Міська влада має намір ініціювати перевірки всіх об'єктів, які належать Вадиму Чорному в Одесі. Но то, что этот, именно этот объект, еще один объект, три объекта находились в поле зрения, и мы постоянно сигнализировали, мы постоянно ставили в известность о необходимости проверки. Но силы ДСНС сегодня тоже связаны по рукам и ногам, потому что, оказывается, есть, сейчас мы будем проверять, по крайней мере, у меня такие доклады, что запрещено выходить на проверку объекта. Якобы с целью того, чтобы не наносить там урон или там не мешать частному предпринимательству, малому и среднему бизнесу. Что я говорил это на протяжении там 5 лет, что это бред вообще. Нам необходимо виходити і перевіряти. Журналісти телекомпанії «Медіа Інформ» стежитимуть за розвитком подій. Нові подробиці пожежі в готелі «Токіа Стар» ви зможете дізнатися вже в цей понеділок. Не пропустіть!